Ми показуємо, що ми будемо боротися. Ми тут голос українського народу. І наш лідер плоть від плоті, кров від крові українського народу. Тому що ця влада, чому вона піднімає тарифи? Чому уряд, чому президент Порошенко вважає нормальним залазити в кишені кожної української родини і витягувати звідти останні копійки? Та тому що вони безнадійно далекі від реальності. Вони бояться людей, вони живуть в ілюзорному світі. Їх не цікавлять наші проблеми. Вони рабські кланяються перед Міжнародним валютним фондом, який неблагодійна організація і прибуткова. І вони, даючи ці кредити, ці жалюгідні подачки, і заставляючи нас, замість того, щоб заробляти, просити у них, вони ставлять умови, які знищують Україну. Підняти тарифи, не піднімати зарплату, віддати їм ліс-кругляк, віддати їм газові родовища, віддати їм український металобрухт, віддати їм українське вугілля, віддати зрештою українських людей. У нас вже понад 7 мільйонів трудових мігрантів. Люди середнього віку не можуть прогодувати свої сім'ї. Молодь після університетів з дипломами теж тікає за кордон. Вони не бачать в Україні перспективи. Чому? Бо провальна політика нинішньої влади консервує бідність і робить її по-справжньому страшною. Подивіться, що відбувається. Влада і так підняла тарифи, що людям нічого міг платити, а сьогодні піднімає далі. Люди просто не здатні їх заплатити. Той, хто потребує субсидії, не може її отримати. Люди розлучаються, які все життя прожили, тому що їм не дають субсидії. Мусять іти на порушення закону, бо вони не знають, як їм вижити. Люди, які хочуть жити в Україні, уїжджають за кордон на заробітки. Люди, в яких був маленький чи середній бізнес, його сьогодні знищують. Системно ця влада, крок за кроком, знищує малий і середній бізнес, знищує робочі місця і по великому, і по промисловості теж б'є, піднімаючи ціни на газ для промислового виробництва, таким чином забираючи української економіки валютну виручку, забираючи перспективу. Вони сьогодні просто перетворюють Україну на сировинну колонію, на придаток, і вони їм наплювати на те, як живемо ми. Їм не болить Україна. Подивіться, по півмільйона на Мальдіви тратять за один тиждень. Вдумайте, за один тиждень. Вони за кордоном купляють нерухомість, купляють землю, купляють бізнес-активи, одружуються там, лікуються, народжують дітей і місця на кладовищах уже там покупляли. А нам, українцям, жити тут. Якщо ми не зупинимо цю владу, якщо не захистимо людей, то України просто не буде. Ми повинні боротися. Я дякую вам, дорогі побратими, що ви сьогодні, беручи приклад з нашого лідера, з Олега Ляшка тут, незважаючи на негоду. Як писав перший лідер радикальної партії Іван Якович Франко, лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Нашу залізну команду не спинить ні жар, ні холод, ні дощ, ні провокації влади, ні брехні, які з олігархічних каналів лються на вождя, на нашу команду. Ніщо нас не зупинить. Ми переможемо. А цій банді нещасній Порошенку і всіх, хто разом з ним грабує країну, лишились лічені місяці. Ми переможемо. З нами Господь. Слава Україні!